Навчання збройних сил Білорусі та Росії у Білорусі продовжили щонайменше до 15 травня. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах. Повідомляє білоруський гаюн. Це чергове продовження навчань на білоруських полігонах, які йдуть з 29 квітня 2022 року. Загальна кількість продовжень склала 54 тижні. Збройні сили Білорусі покращують навички, стають більш підготовленими до оборони. Але як і раніше ще не готові до наступальних дій через відсутність реального бойового досвіду, ідеться у повідомленні. Також зазначається, що 8 та 9 травня буде вихідним на Борисівському полігоні.